другом суміщає все зразу. І кофе, і шмаління, і ножик в руках. Коротше, все підряд. Вже ж малимо пузо. Ще трішки і будемо розбирати. Ну, тут такий самий процес мочити, шкрабати, мити. Да, тонка. Дуже ніжна шкіра лопає. Від черев, вона каже, лопає, ніжна дуже. Валя вже утіплилася, бо та щось холодно, похолодало капець. Богдан просить лампу, щоб цього шмалити. Тренується. Ось такий процес. Газу видно стільки. Вже фігня. Наверно, цей балон піде якраз. А може і ні. Чаює, гріється, бо щось похолодало, капець. Кум з чашкою. І кума з Бім, чи як його звати, я не знаю, як цього собаку звати. Вона чаює, гріється. Холодно, холодно, щось похолодало. Зранку наче не так було холодно, це щось похолодало зовсім. Ну, коротше, ще знімемо деякі речі. Валя забрала. Закінчив жерковаду іншої стадії роботи. Зараз ми ще його пошкрапаємо, помиємо гарно і будемо починати розбирати. Кум вже рукава закотив. Вже процес іде. Давайте печіть бігом. Бо зараз дощ вже буде, а ви чухаєте. Я не похолодала нормально. Я в носа змерзла і не можу розмерзнути. Ви підписуйтесь, а не дивитесь! Ну я поняв, то це порося поїхало вперед. Ну так його поклали. Ну, дорогая, туди ще треба буде під голову щось підкласти. Хто роботи, як хто розкладає. А хто єсть? А хто єсть? Вже за місяць хоче сучити. Під хороший 100 грам, то чи ні? Колись розказував дід. Так, помили, процягокали.